Добрий день, шановні друзі! Сьогодні пропоную разом зазирнути за лаштунки професії фотографа. Не без підстав кажуть: бійся прогресу. Вважається, що цифрові технології покращили можливості і життя представникам фотоіндустрії. А якщо все навпаки? Якщо тотальна цифровізація вийшла фотографам боком? Які можливості заробітку та реалізації були у фотографів ще нещодавно? І чи можемо щось з них відновити? І чому фотографів найкраще годує саме друкована фотографія? З вами Сергій Меркулов. Поринемо в спогади і недавнє минуле. А почнемо з моди. Думаю, що дехто з глядачок ще пам'ятають, що можна було підійти до газетного кіоску, або на пошті, або в книжковому магазині до полиць і придбати дбайливо видруковані в кольорі зразки жіночої моди. І не тільки жіночої, наприклад, чоловічої. Поглянемо на ці картки. А зі зворотнього боку карток є викройки. Тобто, якщо модель одягу нам подобалася, ми могли придбати картку і самостійно або в ательє замовити одяг за наданим зразком. 1975 рік. Вартість однієї картки 5 копійок. Хотілося б нагадати, що в ті часи у фотографа, окрім зарплати, був і гонорар. Або фіксований, або той, це дуже важливо, що залежав від видруку. А наклад подібних карток, мод був чималий, їх можна було зустріти в багатьох місцях. І в магазинах, і навіть на вокзалах. Абсолютно бажаним трофеєм під час відпустки були туристичні листівки і буклети. Вважалося дуже гарним тоном під час відпочинку або курортного санаторного лікування з тихого міста чи селища направити додому листівку зі словами «У мене все гаразд», «Скучив» і з тематичним краєвидом. Скажемо прямо, це було туристичним шиком при спілкуванні. Багато хто додому привозили з курортів як трофеї туристичні буклети, листівочки і показували їх рідним, сусідам, колегам по роботі. Справді, розповідь про відпочинок звучить куди вагоміше, коли ти маєш на руках ілюстрації про нього. Про ілюстрації в руках я сказав не просто так, адже значущість тактильних відчуттів при спогляданні фотографії ніхто ще не відміняв. Хтось, можливо, поцікавиться, а який гонорар міг отримати фотограф за серію фотографій на туристичні листівки? Ну, новенький запорожець точно міг купити. Або дачу. Не вірите? Дивіться самі. Беремо листівку. Краєвид. Перевертаємо. Видрук 200 тисяч примірників. Припустимо, що фотограф отримає з отакої пачечки листівок з фотографіями лише 1 копійку. Тепер помножте цю копійку на 200 тисяч. А ось вузьконішеве видання для тих,
хто захоплюється вишивками. Тираж лише 50 тисяч примірників. Гонорар фотографа впаде до 5-місячних зарплат вчителя тих часів. Утім, вартість столиці за 15, ну так собі, чесно скажемо, відзнятих кадрів, це теж добре. – 1967 рік. Справжня машина часу. Українське видання. Листівки рідкісні звірі і птахи України. Подивимося на них разом. Ну, справді, листівка. Можна ось тут написати адресу, тут наклеїти марку, а тут написати текст. Зі зворотнього боку перефотографовані картини. Ну це по-справжньому непросто. Якісно перефотографувати картини, бо явище дисторсії ще ніхто не відміняв. А про рівномірне освітлення картин взагалі мовчу. Видрук 20 тисяч примірників. Звичайні поштові листівки, досить невибагливі або, як кажуть у нас на Полтавщині, незавидні. Скажемо так, знімки і справді скромні. Але на відміну від сьогоднішніх соцмереж, зі зворотнього боку на кожній листівці вказане прізвище фотографа, а тиражі у таких простецьких листівок були величезними. І зберігали їх навіть не роками, а десятиліттями. Отака фотографія на листівці майже вічна, а на ній і ім'я фотографа. Київська фабрика технічних паперів. Блокнот. Вказана ціна. Вартість 29 копійок. Початок 90-х років. А що на обкладинці цього блокноту? Правильно, фотографія, схожа на засніжені полонини. І фотограф отримав свій гонорар. Окрема категорія фотографів – ті, хто видруковувалися в спеціалізованих фотожурналах. Болгарія, 1978 рік. Чудове видання з кольоровим друком. Або ось, наприклад, Україна, 2009 рік. Великих гонорарів тут не платили, але ж як приємно! Якісний кольоровий друк. Є чим похвалитися.
А тепер справжня екзотика. Мало хто пам'ятають, але були часи, коли слова «корпоративна етика» базувалися не на роботі з соцмережами, а в кожного великого підприємства був свій власний засіб масової інформації. Ну, такий засіб для внутрішнього вжитку і для інформування партнерів. Ось розкішне, важке, дороге, велике видання підприємства з міста Краків, яке розповідає, як у ньому працюють, які є цехи і виробничі потужності, а яка є інфраструктура для відпочинку робітників. Якщо по сьогоднішньому, то про соціалку. Геть, плавають на катамаранах. Воно. Видрук 6000 плюс 250 примірників. Але повірте мені, фотограф тут добре і багато попрацював, а замовник виклався для фотографа по повній. В ті часи, окрім гонорарів, було і спеціальне преміювання, і відпочинок в здравницях при підприємствах, і лікування, і... А ось добірка науково-популярної фантастики. 1988 рік. Книгу прикрасили чудовими, фантастичними знімками фотографа. Тираж 125 тисяч примірників. Фотограф отримав свій гонорар. Нарешті, компаньйонос, українська преса. Як би вам пояснити, що таке справжній засіб масової інформації? Я застав часи, коли зарплату платили двічі на місяць і окремо гонорари. Але найцікавіше, що видання оплачували відрядження. Хоча в 90-х вже доводилося шукати собі спонсорів, які звозять, нагодують, дадуть десь виспатися. Так, в 90-х можливість відряджень дорівнювала особистій харизмі журналіста чи фотографа. Є харизма, їдеш хоч за кордон, а немає, бігаєш, мотаєш кола навколо редакції і шукаєш сенсації під ногами. Пригадую, як у 2000-ні колега, яка працювала у вечірніх вістях, знайшла можливість на заздрість усім поїхати фотографувати Олімпійські ігри до Китаю. І там, накопилася найсучаснішої фототехніки, якої в Україні ще й не бачили тоді. Так от, ЗМІ платили і зарплату, і гонорар. О, бачите, який гарний Тарас Григорович?
За знімок. І це було правильно і приємно. А як сьогодні у нас із друкованими ЗМІ? В Ірландії та Франції, я точно знаю, вони є. Торік колега надіслала фотографію: в ірландській електричці їдуть люди і читають місцеві газети. Газети з фотоілюстраціями, звичайно. Тобто десь у світі в нашого брата є робота при засобах масової інформації. Професія не вимерла. Отак, шановні колеги, дорогі друзі, щойно ми з вами здійснили маленький, дуже вузенький екскурс у можливості, які фотографам надавала співпраця з тими, хто друкував їхні фотознімки. Епоха цифровізації, на жаль, обрізала нам ці ниточки. А от чи надала нові, вам про те краще знати. А ми пересвідчилися, що друкована фотографія найважливіша. Не тільки тому, що взяв до рук, маєш вещь, а тому, що вона найкраще годує фотографа. Але на друковану фотографію має бути запит не в китайському смартфоні, а в нашому з вами суспільстві. Давайте разом помилуємося цією шкатулкою. В далекій країні художник її малював, потім майстри вкривали чорним лаком. Навіщо? Можна ж було взяти отаку пластикову коробку. О, вона теж з кришкою. Але річ тім, що шкатулку малювало естетично багате суспільство. Аби не просто користуватися, а отримувати насолоду від споглядання. А емоційно бідний, малокультурний дикун не побачить різниці між мальованою шкатулкою та пластиковим контейнером. Не знаю, що має статися, що людям треба зробити, аби вони себе добровільно позбавили естетичного сприйняття, багатства, культури, гарних календарів, листівок, книжок, журналів, газет з фотографіями. Як фотографу вижити в унітарному суспільстві, котре обрубало в собі естетичні потреби? Фотограф не просто виробник зображень. Він обслуговує естетичний запит суспільства. Коли суспільство відмовляється від книжок, журналів, газет, листівок, календарів, друкованих обкладинок, воно відмовляється і від фотографа. І тоді фотограф робиться бідним, непотрібним, витісненим у хобі і випадкові заробітки. Це стається не через цифровізацію суспільства, а через зникнення попиту на естетику. Я щиро дякую спонсорам, які благословляють наші випуски інформації і допомагають мені з монтажем, з освітленням, з електрикою. Щиро дякую вам, друзі. Зичу всім добра, миру і обов'язково творчого натхнення. Ой, хлопчики, дирики, промочила черевики, я варила зранку борщ, і з неба пішов дощ. Що ж воно там буде, гостей епіцентри, знають добрі люди, і з того центру збіглося усе село. Село було весело на моїй корові, що богти рисові,
центрі, знають добрі люди, із метеоцентру зрілося усе село, селу було весело, на моїй корові, чоботи ризові. Що ж воно там буде у селі і центрі, знають добрі люди, із метеоцентру збіглося усе село, село було весело, на моїй корові, чоботи ризові. Що ж воно там буде у селі і центрі, знають добрі люди, із метеоцентру. Я гуляла із миленьким, він водив мене легенько, прямо по калюжам, шкодувала дуже. Що ж воно там буде у селі і центрі, знають добрі люди, із метеоцентру. Я кручу свій самокат, а він котиться назад, прямо під верблюдою, в яму із водою. Що ж воно там буде у селі і центрі, знають добрі люди, із метеоцентру збіглося усе село, село було весело, на моїй корові, чоботи ризові. Що ж воно там буде у селі і центрі, знають добрі люди, із метеоцентру.